по завтрашньому порядку денному для Верховної Ради України. Я сподіваюся, переконаний і звертаюся до членів парламенту, щоб завтра був проголосований весь пакет законів щодо запровадження безвізового режиму між Україною і Європейським Союзом. От вчора у них, як тільки треба було голосувати за додаткові доходи для олігархів у газовому бізнесі, з п'ятої спроби знайшлось 228 голосів. Думаю, що парламент проявив мудрість, і завтра всі закони, які є необхідною передумовою для отримання громадянами України безвізового режиму, будуть прийняті шановною Верховною Радою України. І окремо звертаюсь до тих депутатів, які не підтримують закони про запровадження безвізового режиму. Я розумію, шановні народні депутати, які проти реформ і які проти підтримки урядових законопроєктів, що ви вже для себе безвізовий режим запровадили, тому що у вас є дипломатичні паспорти. Так от ті, які не проголосують за ці закони, вважаю, повинні бути позбавлені дипломатичних паспортів і будуть разом з громадянами України стояти в чергах і отримувати візи на загальних підставах. Шлях для цього ми знайдемо.